тут же розглянемо ще раз попередній приклад. Тобто нам потрібно на фронтальній площині створити прямокутник відповідно до розмірів 32 на 125 мм. Після цього нам потрібно за допомогою інструменту оберта створити для підставки цей елемент, надати йому скруглення 15 мм, задати за допомогою шела товщину 5 мм. Та після цього створити на верхній частині отвір діаметром 20 мм. Робимо ескіз на верхню частину та робимо діаметром 20 мм елемент. Відстань між центрами потрібно встановити. Відстань дорівнює 85 мм. Далі нам потрібно зробити отвір. Після цього нам потрібно зробити на фронтальній площині ескіз допомоги команди працювання пересічення обрати ось таким чином ці елементи. Зробити ось тут, наприклад, можемо встановити посередині точку, але для цього потрібно, по-перше, зробити ось цю лінію, надати цій лінії construction type та встановити посередню точку point ось таким чином. А далі нам потрібно буде надати ескіз від цієї точки 25 мм до гори із центру. А далі простроїти кріплення для цієї основної частини лампи відповідно за розмірами, які треба буде дивитись на кресленниках. Отже, один з розмірів дорівнює 32. Зробимо наступне. Ось таке. Такий елемент. Далі нам буде потрібно зробити скруглення між цими елементами радіусом 70. Та відстань між горизонталю та цим елементом потрібно дорівнювати 320 мм. Це по-перше. А відстань між цим елементом та горизонталю 650.
Ось таким чином ми можемо задати відповідні розміри. Та за потреби ми маємо змогу трохи змістити ці елементи. Ось таким чином. А далі нам потрібно створити за допомогою команди sweep. Обираємо профіль. Потрібно зайву геометрію, можливо, видалити. Активуємо команду sweep. Обираємо профіль та обираємо траєкторію. Натискаємо ОК. Кріплення додано. Створюємо ескіз на фронтальній площині. Після чого скористуємося ще раз командою проєктування Project Intersect. Ось таким чином встановили цей елемент допоміжний. Та нам потрібно буде далі, користуючись кресленником, створити наступний елемент, тобто цей елемент кріплення для патрона лампи. Отже, нам потрібно буде, по-перше, зробити з центральної точки прямокутник розмірами 22 на 14 мм. Або ми створимо за допомогою ліній цей прямокутник. Отже, оберемо лінію, надамо 22 мм, цей розмір. Потрібно, щоб із центру побудова починалась. Двадцять два, 14 за прямим кутом. Там маємо змогу замкнути ці елементи. Теж 22. Можливо було створити, але я ось таким чином цей елемент зроблю та видалю непотрібне зайве. Ось таким чином. Далі нам потрібно встановити допоміжний елемент перпендикулярний на відстані 6 мм. Тобто ми маємо змогу, наприклад, зробити ось такий елемент, надати довжину 6 та допоміжний елемент утворити перпендикулярно до пробачте це. Я додам ось такий елемент, і цей елемент я теж зроблю допоміжним. А отже, далі
після того, як ми ці елементи проробили, нам потрібно буде створити дугу, приєднану за допоміжною лінією. А дуга радіусом 8 міліметрів потрібно. Отже, оберемо дугу. Помогою команди tangent arc. Нам потрібно буде створити ось від цього до нехай буде ось таким чином. Додамо і діаметр, тобто радіус. Радіус скруглення 8 міліметрів. Нам потрібно орієнтуватись на ось цей кресленик. Тобто перше ми зробили цей прямокутник. Далі нам потрібно добудувати ось такий елемент. Нам потрібно встановити constraints, щоб ця конструкція трималась. На заданому місці під час редагування. Наприклад, ось таким чином. Ми зробили відповідний елемент радіусом 8. Отже, далі нам потрібно буде додати необхідні елементи. Перший елемент ми додамо один та інший відрізок під однаковими кутами та надамо їм відповідних розмірів. Отже, розмір цієї точки до конічної точки має 32 міліметра. Ось цей відрізок має бути 2 міліметра. А потрібно буде добудувати цей елемент пендикуляр 8 міліметрів. А тут потрібно буде прямокутник тими ж розмірами добудувати 2. Та відповідним чином додати ось такий елемент прямокутник 8 на 2. Далі необхідно буде добудувати ось
Це є елемента 2 мм. Я зроблю 2 а надам цьому відрізку, щоб не заважав він. Мабуть, потім я його видам. А від цього відрізку кудись проводимо лінію, просто пряму лінію. Про цю лінію ми знаємо, що від цього елементу йдеться, та кут між цими двома лініями потрібен бути 10 градусів. 10 градусів ось таким чином. Далі додаємо дугу до пересічення та видалимо все зайве. Отже, ми маємо ось таки замкнений в профілі. Всі необхідні розміри ви бачите на екрані для наших ось цих двох елементів. Отже, ми зробили відповідні побудови. Цей елемент я переведу до construction, щоб він не заважав у майбутньому. Далі нам потрібно зробити модель патрона. Отже, нам потрібно буде створити два елементи. Перший елемент оберт ось цього, вісь оберту ось ця. Створимо новий компонент. Чи давайте створимо поки що нове тіло. Натиснемо ОК. Отже, ось кріплення, яке має такий характер. А далі нам цей скетч ще буде потрібен для того, щоб ми зробили наступне тіло оберту на базі цього елемента потрібне буде обрати, пробачте, зайве. Так, тіла. Вимикнемо тіла та ще раз спробуємо відповідні елементи обрати та обрати відповідну вісь. Ось таким чином. 360 градусів. Ми маємо ось тут зауваження, завдяки чому там пояснюється, що неможливо зробити за допомогою цього елементу, бо декілька елементів ескізу були або вимикнені,
такий елемент має бути створений. Створюється нове тіло. Натискаємо кнопку ОК. Отже, ми бачимо, що ми зробили патрон. Ось такий елемент. Та ось. Опа, бачите, я його зробив декілька разів. Видали мені зайве тіло. Ось цей елемент, ось цей елемент. Отже, відповідним чином потрібно було надати назви цим усім тілам. Якщо ви будете дивитись до методички, методичних вказівок, ви побачите наступне. Тіло перше потрібно бути названим база. Тіло друге має назву кріплення. Далі у нас тіло, ось це буде мати назву сокет. Та ж, відповідно, шарнір, це ось це тіло. Тіло. Бог. Ось таким чином ми надали відповідні назви кожному елементу, який ми змоделювали на даний момент. Необхідно зробити компоненти на базі наших тіл. Отже, для цього ми оберемо усі елементи, ну, ось ці два елемента, правою кнопкою натиснемо контекстне меню та оберемо Create Components from Body, тобто створення компонентів з тіл. У нас компоненти мають відповідні елементи створені. Внутрі компонента є Origins, тобто вісі внутрішнього об'єкта, та також тека з боді, з тілом. Нам потрібно було створити ще два елемента. Це елементи сокет та елемент бол. При створенні компонента надамо для сокету назву, перейменуємо та назвемо бол joint socket. Для бола створимо компонент та надамо йому відповідну назву ball joint. А навіщо ми зробили компоненти? Компоненти нам були потрібні для того, щоб ми могли зміщувати ці елементи за потреби. Далі наступна частина моделювання буде для створення абажуру у наступному відео. Дякую за увагу.